Модульне містечко було збудовано як тимчасове житло в 2014-му для переселенців з Донбасу. За кілька років бокси вичерпали свій резерв придатності до експлуатації, проте розселити людей так і не вдалося. Населення модульного містечка в лютому 2022-го становило 176 осіб. Після 24 лютого частина людей виїхала, а коли в березні на територію прилетіло 4 снаряди підряд, зібралися й інші. Это не снаряд, это попала сама болванка, то есть уже отстрелянная сюда. Так вот она приземлилась, порвала всю электропроводку и вот здесь вот стреляла. Наталя з Луганської області приїхала у Харків робити операцію дитині з інвалідністю у 2014-му. І на батьківщину вже не змогла повернутися. Рідний Алчевськ окупували. Та в 2022-му історія повторюється. Жінка знов тікає від війни. Наталю переселили у будинок для літніх людей, де знайшлися вільні місця. Проте і там з часом почали лунати вибухи. Нам предоставили все, койки, все. Ну, так як воно стріляло, і там теж на окружной, це виходить на холодній горі. Ну, ми боялися, спускалися все в підвал. Слышно были хорошо, что и подвал дергался, и все. Ну, а потом стало плохо мне, давление высокое, сахар подскочил, врачи запретили туда спускаться. Наприкінці травня люди почали вертатися в свої кімнати. Зараз у містечку вже 24 мешканця. У нас в основном социально незащищено. Это либо многодетные, либо инвалиды. Поэтому других у нас нету. Возвращаются и с детками, и пенсионеры у нас есть. То есть абсолютно разные. Мы, конечно, предупреждаем, что модульный городок ничего не защищает. Как вы видите, это такие конструкции, в которых не спрячешься. Поэтому пока еще переживаем за безопасность наших подопечных. Їхати їм нема куди, каже Наталя. Повернутися у рідне місто на Луганщині вона навіть не сподівається. А ми вже привикаємо. Я вже вторую війну переношу. Понимаете? Це не перша, а вторая. Это вы, как. Не хотелось, конечно, говорить, но вы первый раз. Но когда мы сюда приехали, ваши люди нормальные были, а есть такие, что вот какого вы приехали, вот вы это, кто вы такие, у нас тут своих. Ну, знаете, как это, люди разные. Ну, а сейчас люди почувствовали, как-то сблизились все. После обстрелов будинок Наталі залишився без світла, як і багато інших. Повреждено приблизительно процентов 35 модулей. То есть они повреждены как крыши и полы, пробиты модули насквозь, так и посечены осколками, как вы можете видеть вот за нами. То есть очень много модулей осталось без стекол. Вот. От взрывной волны оторваны стены от основных конструкций, то есть есть проблемы с электриками, но мы устраняем. Так как электрика исполнена в стенах, а стены оторваны, я не знаю, будет ли возможность их восстановить, те, которые вот пострадали непосредственно от попадания. Потому что здесь нету стены, и комната вся уничтожена, а соседний модуль пробит насквозь. Ступінь руйнації конструкції та їх придатність до подальшої експлуатації мають оцінювати експерти, каже начальник обслуговування містечка переселенців. Та додає, модулі своє відслужили ще в 2017 році.